Вітаю, ви на каналі Пан Гайджін. Зараз ми в Хаконе. Я тут по справах, але сьогодні я взяв з собою канамі. Ось, і у вас є можливість просто подивитися життя-буття японців у провінції. Яка краса! Вода має трохи такий якийсь блакитний колір. Майже прозора вода. Клас! Прикольно. Хаконе піца. О, дровішки тут. Ну і смак такий прикольний. О, я бачу, тут хтось вже втомився. О, це щось прикольне. Дуже здивувався побачити таку будівлю тут. Колись була якась кав'ярня, а може вона і є, просто зараз вона зачинена. Але прикольно.
Ми злітали до японської кав'ярні у місті Хаконе. І зараз нам принесли таку смакоту. Зараз вам покажу. Ну, це лакшина, темпура, да, це креветки у клярі. І саме, що прикольне, ну, то звичайна біла сіль, а оце ліворуч, така помаранчева кольору, це з мандарину. Я не знаю, як вони її виробляли, але ну, прикольна мандаринова сіль. Ну, я покажу, що мені принесли. А мені ось принесли. Це суп, це гаряча лакшина з м'ясом. Але дивіться, як японці зробили прикольно такі от листя. Виглядає. Ну, смакота. Ну, і звісно ж, як без цього? Без японського пива. Всім смачного! Ну що, я по справах тут завершив. Зараз я вертаюсь, але ми вертаємось через місто Одавара. Ну, таке дуже цікаве місто, ну, трохи згодом. Бачу, як працівник на станції замовив собі піцу. А от мені цікаво, от, наприклад, ви десь у вас там на станції, і ви так помахали працівнику. Він би вам так само відповів? Так. Щасливої дороги. Ну що, зараз ми в Одавара. Саме що цікаве, ну, я не можу казати, що це поруч, але ну, майже поруч від Йокогама, це містечко. Воно дуже відоме. Одночасно це було, ну, багато-багато років тому, це була столиця, ну, виправте мене, якщо не помиляюсь, Токугава клан. І це була його, ну, столиця, і саме зараз тут знаходяться залишки замку його.
саме що цікаво, скільки років вже мешкаю в Японії, я вже майже 14 років. Я досі тут не був. Але от зараз маю нагоду, то зараз прямую туди. Ех, моя би воля, я б навколо свого палацу такий же рів би зробив би саме з таким мостом. Красота. Трохи не вистачає місця. Майже трошечки. Вигляд бомбезний. Хоч бери та пиши картину, тут прямо готово все. От такі от ракурси, отаку, навіть щоб трохи було у воді відображення. Яка краса! Так здалеку така маленька сосна, таке маленьке деревце, але насправді ось моя рука. Круто. Вау. Тут його трохи ремонтували. Це деревце. О, нічого собі. Дивіться, які корні. Вау. Гарне деревце. Я спочатку не зрозумів, ну чую якийсь голос, якісь птахи, і так трохи смердить так звідти, з-під цих дерев, але тільки зараз там цаплі якісь. Великі такі птахи там сидять, там кричать, ну, а ось там. Проти сонця не дуже. Як птеродактилі там кричать. Ми далі рушаємо по замку Одовара. Як бачите, тут декілька вхідних дверей, якщо навіть ворог захопив міст і потрапив через основні ворота, то повинен пробитися через другі. Потім от тут ще може бути гарна бійка з підтримкою лучників. Звідсіля, і потім ще потрібно брати штурмом ці ворота. Ну, тобто, не так-то легко потрапити і захопити цей замок було. Все, нарешті все. Взяли ці ворота. Да. А тут наступні. І оце, бачите, все, раніше це були війниці, там архібузери, ну, як так мовити, мушкетери. З аркебуз
Ну і лучники свого часу. Тобто під постійним вогнем потрібно брати штурмом ці ворота. Ворота такі, ну, добряче зроблені, я полюбляю такі. Я навіть планую щось на кшталт цього. Переробити вхідну дверь свою головну, тому що там, де вхід в мою студію, там біла, вже гарно я обробив. А чорна стара, ну, вона гарно працює, просто немає, як мені потрібно, гарний вигляд. То я її трохи удосконалю, ну щось підчитав цього. Цікаво, тут зробили зразок, як взагалі японці будували стіни замку. Нічого не нагадує? Дивіться. Мабуть, вони в нас підглядали, як ми робили свої хати, і так само робили. Моя голова не пролазить. Ну все, хлопці, там здамо з колями. Капець, скільки тут вхідних частин. А тебе зрозуміти, що по сходах до гори підійматися, та ще з боєм, та ще стільки брати потрібно штурму. Тут так вже втомився, ще з боєм. Йой. Ще дісталося з самого замку Одавара. Маю надію, що там є що всередині подивитися, тому що одного часу я завітав до замку Айдзу і був дуже розчарований. Тобто зовні виглядає супер. І цей класно виглядає. А всередині нічого не залишилось. Там тільки якісь таблички з інформацією і все. Тобто навіть ніяких експонатів. Ну, зараз подивимось, що тут нам запропонують. Що запропонували ось такі квітки, там були, ну, трохи дешевше просто огляд замку, і там ще як додаткова якась форма, там самурай, подивитися, гарто, будь ласка. Цікава тут картина, тобто показує всі японські замки, наприклад, да, це от я був замку Окамацу, да, Айдзу, він має висоту 25 метрів завишки. А зараз ми ось це, да? Давара, 27 метрів. Ну, давайте подивимось, який найбільший. Осака, самий найбільший, 41 метр завишки. Це така немаленька частинка, це з даху. Нічого собі. Це частинки, отак вони кінцівки даху оформляли за дизайном. У мене ну, самурайські обладунки є в хаті, і там от такий самий візерунок. Клан Токугава. Прикольні самурайські обладунки. Що ми дісталися самого верху цієї вежі. Краєвид тут гарний, погоджуюсь. Можу відверто казати, що цей замок краще всередині, як музей, виглядає, ніж Айдзу. Айдзу там взагалі нічого дивитися. Тут ще є так, деякі там експозиції, цікаві картини, інформація, якісь там археологічні знахідки там знаходяться. Ну, цікаво.
На цьому все. Дякую, що були з нами. Слава Україні, слава нації та президенту Російської Федерації. На все добре, тримаємося. І так, не забуваємо про вподобайки і підписатися обов'язково тільки на україномовний контент. Підтримую Україну і україномовний контент. Дякую. А, зовсім забув додати. І на згадку подивіться це гарне відео.